Впродовж минулих вихідних на території області загибло четверо громадян на водних об'єктах, три з яких залучалися рятувальники головного управління ДСНС України у Хмельницькій області. Це в місті Полоне, річка Хомора, Ярмолинецький район, село Проскурівка, місцевий став, та Летичівський район, село Ставице, теж місцевий став. Там залучалися підрозділи для дістання загиблих громадян з річки за допомогою спеціального обладнання. Крім того, також на території області за цей період перший випадок рятування був на річці Дністер поблизу села Цвіки Кам'янець-Подільського району. Там двоє громадян, будучи на лодці, перевернулися. Рятувальники 4-го водогонно-рятувального відділення надали допомогу, тобто врятували цих двох людей та доправили їх на берег цілими та неушкодженими. Ще один випадок рятування був у місті Красилів. На одному з місцевих станків знайшло повідомлення, що тонула людина. Підрозділи ДСНС прибули за допомогою надувного човна, врятували людину, яка перебувала на середні стука орієнтовно на відстані 500 метрів від берега. І знову ж таки річка Дністер, під час відпочинку на одному матраці чоловік перекинувся. Водолазно-рятувальне відділення номер 4 врятувало цього чоловіка та доправило цілим та неушкодженим на берег. Також рятувальники області звертаються до усіх громадян, хто полюбляє відпочивати поблизу водойм, насамперед дотримуватися основних правил безпеки під час відпочинку на воді. Тобто потрібно відпочивати в спеціально облаштованих пляжах. Категорично заборонено перебувати у воді в стані алкогольного сп'яніння. Заборонено відпускати самих дітей у воду, тобто їм можна лише у супроводі з дорослими. Заборонено довго перебувати у воді, тобто це не більше 20 хвилин, і цей час повинен поступово збільшитися до тих 20 хвилин. Також, от, що саме більше хочу звернути увагу, це обов'язкове купання лише у визначених місцях, там, де чергують рятувальники і всі засоби для порятунку людей.